Відсутність кар'єрних перспектив та незадоволеність зарплатою – головні причини, чому українці змінюють місце роботи. Такі дані опитування з сайту працевлаштування grc.ua. Найпопулярніший термін роботи на одному місці є не менше 5 років. Найбільшими любителями швидких змін є люди, які лише почали свою кар'єру, а найбільшими прихильниками одного місця роботи є саме ті, у кого досвід роботи понад 10 років. Ми вирішили запитати у містян, як часто вони змінюють роботу та, власне, які причини цього. Достатньо часто, як тільки мене переставало устраювати заробітна плата. А що для вас ще було важливо в роботі? Знаете, баланс такой, когда сохраняется, баланс между работой и между возможностью жить своей жизнью. Понимаете, тенденция, которая была в нулевых, когда 25 лет, у тебя при этом 15 лет стажа и опыта в этой области запрашиваемой, она иногда еще есть. И часто. А если меняли, то почему? Развивался дальше. Та я ось не можу працевлаштуватися. Проходжу воєнкоматську комісію, тому що кожні 5 років, оказується, треба її проходити, щоб для офіційного працевлаштування. З тої попередньої роботи пішов, тому що вже замала зарплата, як на те время було, запропонували трішки більший оклад. Пішов на цю роботу, але після коронавірусу фирма не вытянула и закончилась на том уровне. Ой, это я один раз устроился, я всю жизнь работаю. Все в 17 устраивает. Лет пришел, и вот до 17 лет, до 30 лет уже работаю. Сколько? 13 лет. А чтобы поменять что-то, сейчас не так все легко. Чтобы, ну, уйду я с мойки, куда я пойду? На завод за копейки? Не за зарплаты, просто личным убеждением, по идейным, так скажем. Что значит убеждение или идея? Нет, ну работа для души, нашла работу для души, поэтому понимаю. Специальность полностью поменяли? Да. Кем были, с кем стали? Была физиком, а стала музейщиком. Наверное, работа – это то, что должно идти от души, и то, что должно нравиться человеку. И, конечно же, зарплата – это уже второстепенный фактор, который будет влиять только на материальное обеспечение человека. Вот. Но начальство и взаимоотношения с начальством – это тоже самое главное. Десь заробітна плата не влаштовувала, десь умови роботи, десь ставлення керівництва. І скільки за своє життя поміняло? Важко сказати. Ну, 5-6.